На майданчику команди з Миколаєва та Києва слухають настанови тренерів, розминаються. 11-річний киянин Єгор Павлов говорить, любив бавлячись кидати різні предмети, тому батьки відвели його в бейсбольну секцію. Я ходжу на цей спорт, тому що в ньому, як футбол, всі в нього грають, а це виняток з усіх ігор. Відрізняється і цікавіше. Я люблю кидатися чимось, а тут м'ячем треба кидати. Я хочу стати збірником України і грати в MLB. Геннадій Приходський – один із тренерів збірної України U12 з бейсболу. Сьогодні привіз свою молодшу команду на змагання. Чоловік говорить, новий майданчик у Миколаєві добре оснащений для змагань. Велика наша проблема – це відсутня інфраструктура в Україні. І коли от з'являються такі хоча б мінімальні майданчики, це дає дуже великий поштовх, щоб діти приходили і займалися. Бо є куди приходити, є де займатися, і тренера, і це дуже забавно. Гравець команди «Десант» Миколаєвець Дмитро Агапов займається бейсболом 3 роки. Хлопець брав участь у міжнародних змаганнях та говорить, миколаївський бейсбол можна порівняти із рівнем чеського. Моя задача показати, що наша команда найкраща та вивести її в лідери, аби всі знали, що в Миколаєві процвітає та є такий спорт – бейсбол. Я дуже мрію потрапити особливо в Америку і хочу довести американцям, що в Україні є такий спорт, що він не застиг, що ми можемо дати їм відсіч і перемогти їх. Співорганізатор заходу Роман Сінкевич говорить, подібний турнір в Україні відбувається вперше. Це турнір за підтримкою американської організації Perfect Game. Турнір спрямований на знаходження добрих, цікавих гравців для предоставлення їх у академії MLB. Це значить, що у всіх дітей, які сьогодні приїдуть на змагання, а їх багато, тому що вони знають, що це таке, буде шанс потрапити у Сполучені Штати на фінальний турнір цих змагань та потім, мабуть, вже закріпитися за коледжами американських спортивних організацій бейсболу. Для проведення турніру Миколаїв обрали не випадково. Відокремлений підрозділ Федерації бейсболу Миколаївської області напряму спілкується з організацією Perfect Game. У цьому році дві наші команди вже брали участь у чемпіонаті Європи. Тому організатори прийняли таке рішення, що якщо ми розвиваємо цей напрямок, то змагання проводимо тут, у нас. Команди з Києва та Миколаєва по черзі грали в нападі. Матч тривав 1 годину і 10 хвилин. Закінчився із рахунком 8-3 на користь миколаївського десанту. Загалом у змаганнях участь прийняли 6 команд із Києва, Миколаєва, Одеси, Чорноморська, Кропивницького та селища Нова. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.